переживає складні часи і тяжкі випробування. Люди намагаються усвідомити і навчитися жити в новій реальності. Тож колектив Смілянського промислово-економічного коледжу не залишився осторонь. Для усіх охочих у закладі 9 березня організували і провели заняття з надання домедичної допомоги при пораненнях та травмах. Смілянський промислово-економічний фаховий коледж не хоче колектив залишатися осторонь нашої боротьби за перемогу. І от що ми можемо зробити? Стараємося кожен де, на своїх місцях, за місцем проживання, там, і сітки плетемо, і займаємося волонтерською діяльністю. А тут було прийнято рішення, так, у нас адмінрадою, що давайте, все-таки у нас є викладачі, в нас викладається предмет медико-санітарна підготовка. Організуємо для жителів мікрорайону ті заходи і засоби першої допомоги при враженнях, під час бойових дій. Розробили програму, накинули їх там, долучили, запросили лікаря-терапевта Мандру Анатолія Григоровича, щоб він долучився до нас, він дав згоду. А так силами наших викладачів ми провели сьогодні такі курси. Людям розповіли, де потрібно сховатися під час обстрілів, порадили потурбуватися, щоб не були загромаджені входи у підвал, а також звернули увагу присутніх на те, що має містити тривожна валіза. Саме перше зложили аптечку, потім документи, обов'язково візьміть з собою документи. Взяли документи, запас води. Це життєво необхідне, тому що ви знаєте, що 70% організму людини складається з води. Від обезводнення можете все, померти на сьомі сутки. Воду взяли. Далі, якщо нас, на жаль, немає таких бомбосховищ, які б нам цілковито гарантували, що ми там виживемо. Це великий мінус. Знайшли підвал, подивилися, щоб в нього був запасний вихід, подивіться. Тому що, не дай Боже, буде взрив цих ракет «Іскандер», тобто можуть завалити вас там, ніколи, не знаємо, коли там, кого може знайти. У нас немає таких бомбосховищ. Подивіться обов'язково, чи є в нас запасний виход, буває Хрущовський, дивіться, там підвали, там є два виходи. Старайтеся з чоловіками його розгребсти, старайтеся, щоб вони були не загромаджені дверима старими чи якимись ваннами там стоять. Зробіть, щоб людям було комфортно, положіть лавочки, подивіться освітлення, чи є доступ повітря, тому що можна там позадихатися. Да? Тобто зайде 10 людей, ще буде чим дихати, 20 людей. Далі, щоб в підвал були металеві двері. Ви розумієте, що дерев'яні двері нас нічим не збережуть. Потім взяли цей тривожний чемоданчик, поставили десь на виході. Не ховайте його далеко, тому що прилетить якийсь снаряд, осколок, що розіб'ється стекло, ніхто по нього бігти не буде. Тобто на виході поставили цю тривожну валізку і, не дай Боже, хай нікому вона не пригодиться. Потім, коли так само одяг, взуття, щоб все було біля виходу. Якщо ви вже не встигли спуститись посередньо куди в підвал, ховаємося за двома стінами. Буває три стіни, це куди коридор, там де ми виходимо. Далі безпосередньо перейшли до теми надання домедичної допомоги. Але, наголосили фахівці, її треба надавати лише після завершення обстрілів, аби самому не стати трофеєм окупанта. Тим, хто прийшов цього дня на заняття, фахівці розповіли, як правильно транспортувати людину при різних пораненнях. Окремо зупинилися на різновидах кровотеч та діях, що допоможуть їх зупинити. Венозна кровотеча, коли кров темнішого кольору і рівненько витікає, значить це тільки дев'яча пов'язка. Перед цим, поки ви знайдете, чим можна підняти кінцівку вверх-вниз, щоб не витікало, менше крові витікало за цей час, щоб якось її зберегти в собі. От таке. І притиснути судину пальцями. Це нижче місце ураження, якщо венозна. Там, лучше дев'яча пов'язка і все. При виникненні артеріальної кровотечі життя людини допоможе зберегти правильне накладання джгута. Накладати тільки на одяг. На одяг, зрозуміло, тому що порушимо тканин. І як накладати? Основно притулили і можна накласти з будь-яких підручних засобів. Основно буде тримати перший тур, тому необхідно тримати. Я так трошки на собі, може мені не сильно зручно, та нехай. І ми розтягуємо перший тур якомога сильніше і затягуємо. Потім беремо, натягуємо, перев'язуємо і затягуємо, що повинно, зрозуміло, і зав'язуємо. Якщо ні, прив'язуємо скотч. Тут є у нас ще один тур, я можу зробити.
Ну, і ну, зрозуміли, так? Ну, і зав'язати. Чим можна ще накласти? Що повинно бути з кінцівкою? Вона ні в якому разі не повинна синіти. Побачите, тобто це говорить про те, що ви не туго затягнули, ви тільки передавили вени, а артерії, кров не відходить, зрозуміло. І вона буде напрякати у вас тільки, і все, це буде неправильно. Якщо вона буде блідіти, і ви будете чувствувати німіння, типу як отерпла нога, ви розумієте, про що я, да? Німіння, значить, це правильно. Продемонструвала Віра Миколаївна і підручні засоби, що можна використати замість джгута. Я ось взяла трубочка з-під вина, да? Можна просто звичайним ременем накласти. І можна зробити із тканини підручних засобів просто... Можна я вибачаюсь, можна я на вас? Дивіться, ми ось затулили, потім накладається на плече. Що ми робимо? Зав'язуємо. Це з підручних засобів. Дуже зручно і ефективно. Беремо, що в нас є. От, наприклад, лінійка або якась ветка. Приклали, накладається на верхню і нижню третину плеча. В середній третині плеча, от плече ми беремо, ділимо на три. Тут багато нервових сплетінь. Тому не бажано. Бажано отут ближче до ліктя або далі. Зрозуміло, що ви зробили? Наклали, зробили петлю і потім просто заматуєте. Ви побачите, кровотеча зупиниться. Зупиниться. Якщо вона почне зупинятись, і подивіться, значить ви правильно наклали. Потім або прив'язали, чимось зафіксували, якимось другим ревнем, да? Або ось прямо завернули сюди і обов'язково написати. Якщо у вас немає чим написати записку, коли час накладання і день і час накладання ви повинні написати. Розповіли фахівці про синдром тривалого здавлювання та як правильно звільнити людину з-під завалів, як правильно надати допомогу при кульовому пораненні. Особливо детально розповіли про серцеву реанімацію. Досвідчений лікар-терапевт Анатолій Мандро наочно показав, як правильно її провести, адже часто саме вона допомагає повернути до життя постраждалого. Сміля на заняття зібралось понад півсотні. Серед присутніх були люди різного віку і різних професій. Люди певні, отримані знання допоможуть їм не розгубитися і не запанікувати у надзвичайній ситуації. Багато чого нового почув. Ну, треба кілька разів хоча б прийти, тому що ну, скільки років прожив, навіть ні разу не був на таких заняттях. Дуже багато нової інформації. Так що, я думаю, вони сказали, що будуть через день такі заняття проводити, буде ходити по можливості максимальне кількість людей з собою брати. Ну, дай Бог, щоб не пригодилось. Ну, лишнім воно ж теж не буде. Коли такий час, воєнний час, кожна людина повинна знати основи медичної допомоги для людини. І молода, не молода людина, кожна має знати. Звичайно, я почула багато нового, тому що вся інформація старається і потрібно оновлювати. Тому дякую, що організовують такі заходи. Для кращого засвоєння, як то кажуть, матеріалу смілянам порадили вдома, що переглянути навчальні відео голови Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослава Вуса. У закладі ж пообіцяли заняття з надання домедичної допомоги при пораненнях та травмах провести повторно. Плануємо через день провести знову такі курси. Про це ну, знайдемо засоби комунікації, щоб оголосити населенню. Там, можливо, це буде через соціальні мережі, через Телеграм, через смілянські канали новин. Будуть. Хотів би ще б звернутися до тих, хто евакуйований. Можливо, є люди, які також навчалися в закладах фахової передвищої освіти, і зараз силою долі вони попали в наше місто. Ми з понеділка вступаємо в заняття в дистанційному режимі. Можна підійти в коледж, узнати наші координати наших класрумів і підключатися тоді згідно розкладу до наших занять.